Хмари токсичного диму над бельгійським містом Верегем. Там горіло хімічне підприємство. Відомо, що воно належить компанії Метко, яка славиться роботою з небезпечними відходами. Місцеві жителі стали заручниками своїх будинків. Їх попросили не виходити на вулицю та не відчиняти вікна. За попередніми даними, спочатку загорівся склад, працівники побачили спалах, а тоді й полум'я. Гасили пожежу усю ніч. Найбільш небезпечною була токсична хмара, яка повисла над містом ще до масштабного загоряння. Місце, де трапився інцидент, оточили поліцейські. Наразі ведеться розслідування.